Жовті, коричневі та фіолетові. Чернігів буквально всіян різнокольоровими старовинними будинками з унікальною архітектурою. Їм вже понад 100 років. Проте місто поступово втрачає свій неповторний вигляд. Власники утеплюють садиби вагонкою чи цеглою. Про тих, хто не згодний з такою тенденцією, далі в сюжеті. Ця садиба – спадок родини українського художника Андрія Петуся. А ще пам'ятка історії та один з небагатьох чернігівських різьблених будинків, що зберігся до наших днів. Але час не пошкодував цю 130-річну споруду. Будинок почав руйнуватися. Ось в такому критичному стані будинок перебував ще торік тому. Ремонтувати потрібно було негайно. В Чернігові можна або робити по класичній технології, як зараз останні, особливо 10 років прийнято, завалити повністю весь фасад пластиком і поставити пластикові вікна, або зробити так, як хочеться для душі. Власник вирішив зберегти автентичні споруди. Допомогти йому в цьому взялася команда тамтешніх волонтерів з проєкту «Дерев'яна мережа Чернігова». Вони підлатали фундамент, перебрали та замінили фасад. Потім пофарбували його у близький до оригіналу колір. І останній штрих – прикрасили будівлю чудернацькими різьбленнями. Коли ми беремося за будинок, ми повертаємо йому, так би мовити, оригінальний вигляд на моменті, коли він був тільки-тільки оздоблений і, відповідно, сяяв усіма красивими деталями. Увесь орнамент виготовляють за оригінальними зразками. У цьому активістам допомагає Чернігівська політехніка. Давні майстри витрачали цілий день на один такий візерунок. Втім, прогрес значно пришвидшив цей процес. Такий малюночок, наприклад, ось метрової довжини виготовляється 20 хвилин. На будинок, ну тут здається 14 метрів, ну десь так протягом дня, так можливо, день-півтора. Більшість з учасників проєкту – айтішники, тож спочатку свою боротьбу за історичний вигляд міста розпочали віртуально ще декілька років тому. Проєкт був заснований як онлайн-музей дерев'яної архітектури Чернігова, який потім переріс на область. І зараз у нас близько 20 населених пунктів. Можна прогулятися галереєю, фотогалереєю, подивитися на карті, деякі цікаві будинки розташовані. Потім перейшли в офлайн, з того часу реставрували 4 будинки. Ще на 2 об'єктах тривають роботи. Мета ж такого проєкту – зберегти історичний вигляд усього міста. Тому що це оригінальне, унікальне обличчя міста. І ці будинки – це те, чим Чернігів відрізняється від абсолютно всіх інших великих міст України. У Чернігові збереглося близько 1000 споруд з унікальним фасадним мережовим. Але з кожним роком їх менше, адже господарі будівель здебільшого обкладають будинки вагонкою чи цеглою. Тарас Пилипець, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер».